вашого блаженнійшого Василія, митрополита Вінніпегу і всієї Канади, нехай пам'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і навіки вічні. Святійшо Дмитрій, архієпископа Звергородського, патріарха Вселенського і весь український православний єпископат, чесне священство Христове діяконство, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. Присвітлішу королеву Єлисавету Друзю, палатою воїнської, і наш боголюбивий бомбережний український народ, і нашу страдальну мати Україну. Нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, повік незабутних материнських князів і кнанів, хтиторів, фундаторів храмів наших вас, і усіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і навіки вічні.